Вітаю, це тема дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У Хмельницькому презентували інформаційно-консультативний центр для цільових груп населення, який запрацює вже у вересні цього року. Докладніше у сюжеті Дарини Денисенко. Ремонтні роботи у центрі тривали протягом 3 місяців, розповідає голова обласної громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Зробили тренінгові та кризові кімнати. Тренінгова кімната передбачає роботу в групах, роботу з цільовими групами. Це насамперед родини учасників АТО, також внутрішньо переміщені особи. У кризовій кімнаті безкоштовно протягом кількох днів перебуватимуть особи, котрі опинились у важких життєвих обставинах. До прикладу, через насилля в сім'ї, розповідає голова правління Хмельницької організації «Гендерна рада» Тетяна Баєва. Каже, передбачили усе необхідне. Тут може знаходитися як мінімум жінка з двома дітьми. Будуть абсолютно створені всі умови. У нас вже і кухня, у нас і холодильник, і мікроволновка, і посуд. Тобто ми створимо всі умови для того, щоб людина себе комфортно почувала. Великий відсоток жінок не мають куди подітися, тобто вони фактично опиняються на вулиці разом з дітками, або вони бояться заявляти в поліцію, тому що вони знають, що їм нема куди піти. Надзвичайно важливо мати центр, куди дітки і батьки, чи це жінка, чи це чоловік, можуть звернутися у разі допомоги. У нас планується створення мобільної групи під назвою «Поліна», поки що це тільки планується, де буде сформована група, яка буде спеціально реагувати на виклики по насильству в сім'ї. У інформаційно-консультативному центрі працюватиме психолог, котрий допомагатиме учасникам бойових дій, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто опинився у важких життєвих обставинах. Володимир Шубковський, керівник центру допомоги учасникам АТО, каже, психологічна підтримка потрібна ветеранам та їхнім сім'ям. Ветерани фактично після 3-5 років тільки починають фактично в них проявлятися. От той весь такий, не негатив, а іменно вся та проблема, яка відбувалася з ним в період війни. Якщо ми говоримо про 16 тисяч учасників бойових дій в Хмельницькій області, то, звичайно, ми говоримо, що велика кількість їм потрібно кудись звернутися. Вони звертаються до нас в центри за одною допомогою, сюди будуть звертатися за іншою допомогою. Це чудово, коли є різні заклади, куди можна звернутися і осягнути більше ветеранів і більше ветеранам допомогти. На облаштування центру витратили 160 тисяч гривень. Їх, розповідає Леся Стебло, отримали, подавши відповідний проект до Українського жіночого фонду. До облаштування центру долучились волонтери, учасники бойових дій та працівники профільних управлінь. За ці кошти ми змогли придбати будівельне обладнання, будівельні матеріали, також наповнити цих 2 кімнати і санвузол спеціальним обладнанням, тобто це і меблі, це і технічне обладнання, всі ремонтні роботи. Інформаційно-консультативний центр розпочне роботу з 1 вересня цього року. Як, зрештою, буде виглядати центр, хто та як зможе отримувати і яку допомогу, ми поговоримо разом із Лесією Стебло, головою обласної громадської організації «Тепло рідних сердець», та Тетяною Баєвою, головою правління Хмельницької організації «Гендерна рада». Вітаю вас! Доброго вечора. Перше питання. Ось протягом 3 місяців робили ремонт у центрі. А що ще не встигло зробити, щоб центр запрацював, скажімо, сьогодні, а не 1 вересня? Дякую за таке слушне запитання. Справа в тому, що те, що бачили глядачі, те, що ми з вами споглядали, це така спільна робота зацікавлених усіх сторін, для того, щоб зреалізувати такий проєкт, який був поданий на конкурс «Рівність заради безпеки». Він був оголошений, цей конкурс, міжнародною благодійною організацією «Український жіночий фонд». І за цей короткий період часу ми взяли на себе зобов'язання показати нашим грантодавцям, що в нас є така консолідована така команда, яка зацікавлена в успішній реалізації даного проєкту. І за цей такий короткий тривалий час, завдячуючи нашим друзям, волонтерам, благодійникам, меценатам, Українському жіночому фонду, нашій місцевій владі, тому що приміщення було надано за підтримки депутатського корпусу Хмельницького, нашого міського голови,
І за тієї умови, що ми мали приміщення, ми змогли реалізувати цей проєкт. Наголошую ще на тому, що всі ремонтні роботи виконувалися на волонтерських засадах. Це і наші партнери, і друзі, і партнерські громадські організації, це наші профтехосвітяни, яким ми дуже щиро дякуємо, тому що вони є безпосередньо також учасниками регіонального плану з реалізації національного плану дій 13-25 «Жінки, мир, безпека». І ті люди, які долучилися також до облаштування, це заміна вікон, заміна дверей металопластикових, це була така фандрейзингова кампанія, яку, чесно кажучи, ми дуже хвилювалися, чи ми зможемо її осилити, але даний проєкт, це є, ще раз повторюся, це є взаємодія громади, взаємодія органів місцевого самоврядування, взаємодія тих людей, які хочуть змінювати громаду на краще і робити такі якісь якісні речі. Зараз ви знаходитесь на фінішній прямій, так? Ну, я би сказала, що на даний етап це є перший фінішний наш результат, тому що ми не розраховували, власне, на таке величезне приміщення, але ця можливість продовжувати далі нашу роботу, а я думаю, вона буде продовжуватися з вересня місяця, паралельно з тим, що запрацює центр. Ми вже маємо де проводити і тренінгові заняття, і в нас вже кризова кімната готова, і безпосередньо санвузол, без якого теж не може функціонувати заклад. Але на перспективу ми сподіваємося залучити благодійників і залучити, знову ж таки, громадські організації, ми будемо писати проєкти для того, щоб ще облаштувати одну кризову кімнату, завершити коридор і також адміністративну кімнату, кабінет психолога, де безпосередньо може людина, яка звернеться до нас у заклад, залишитися сам на сам і проговорити ту чи іншу проблему. Директорка Хмельницького обласного центру соціальної і психологічної допомоги Алла Андрійчук розповіла, що з 2006 року до неї в центр звернулись за допомогою понад 6 тисяч громадян. З них 412 потребували притулку. Дивимось. З 2006 по 2019 рік, за період нашої роботи, значить, працівниками закладу надана допомога 11 481 особі, з яких 803 особи проживали на цілодобовому стаціонарі. Тобто заклад надає допомогу не лише надаючи притулок, а й консультативну. І щодо питань насильства в родині, значить, до закладу за цей період часу звернулося 6189 осіб. Із них 412 осіб проживали, потребували притулку. Тобто це доволі велика цифра, але це офіційна статистика. Якщо б ви хотіли отримати потребу людську у таких соціальних закладах, то ці цифри варто було помножити десь на 10. Але у нас немає можливості надати допомогу саме в нашій установі жінкам, які постраждали від насильства і мають дітей немовлячого віку. Тому що немає достатньо належних умов. У нас є центр матері і дитини, який може надати допомогу жінкам саме немовлячого віку. А от саме у ці категорії постраждала від насильства і немовля, складно. Тому я знаю, що консультативно-методичний центр, який буде відкритий, де працювати, він вже відкритий, де працювати з 1 вересня, там саме є можливість перебувати людям з немовлятками. Нагадаю глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі і у вас є змога долучитися до нашої розмови по телефону, який ви бачите на екрані. Хочеться докладніше дізнатися про кризову кімнату. В сюжеті йшла мова, що вона розрахована на маму і двох діток. Це тільки вона може вмістити трьох людей, чи це мінімум? Скільки взагалі там може людей жити одночасно? І протягом якого терміну? Дивіться, давайте зразу з кризовою кімнатою трохи розберемося. Ця кризова кімната, в крайньому разі, на сьогоднішній день, вона буде працювати, скажімо так, як екстрена допомога людині,
яка опинилася в кризовій ситуації. Це може не тільки може бути жінка, це може бути і чоловік. Це тут у нас такого гендерного розмежування немає. Справа в тому, що до нас в організації свій час звернулася патрульна поліція з проханням щось таке організувати, що вони говорили про те, що часто, коли вони виїжджають на виїзди по насильству в сім'ї, буває така ситуація, що жінку терміново треба з тієї сім'ї забрати, бо є загроза її здоров'ю, а дуже часто і життю. Особливо це, коли жінка з дитиною чи з двома дітьми, і оперативно зреагувати вони не можуть. То якраз оця маця кризова кімната, яка в нас запрацює з вересня місяця, вона буде таку допомогу надавати, щоб можна було людину забрати з сім'ї, от з небезпечного середовища, щоб вона оговталася, щоб вона зібралася з думками, щоб запросити в разі необхідності і психолога, щоб з нею попрацювали. Якщо треба, то і юриста, щоб надали юридичну допомогу. Але ми вже на сьогоднішній день усвідомлюємо, що її буде мало однієї такої кімнати, тому в нас в планах ще зробити ще одну. Дякуючи Хмельницькій міській раді, вони направда пішли нам на зустрічі, надали таке приміщення, яке дає можливість розвиватися, розширятися далі. Якщо, наприклад, людина вже буде потребувати більш довго терміну перебування в установі, то швидше всього це буде оцей обласний центр для допомоги людей, які опинились в кризовій ситуації. Не виключаю, що з часом у нас теж запрацює цей центр, ну такі найбільш тривалі терміни. І навіть не виключаю, що з часом це стане комунальним закладом, зважаючи на те, що є розпорядження Кабінету міністрів про те, що такі кризові кімнати повинні, чи установи повинні працювати в усіх містах. В крайньому разі у нас мінімум 20-25 в області їх має бути. В рамках цього проєкту така кімната і той же інформаційно-консультативний центр вже створений ще в місті в Нетішині. 16 липня було відкриття такого центру. Я дуже рада, що нас підтримує Департамент соціального захисту, міські депутати, громадські діячі, діячки. Багато людей з бізнесу допомагало нам в обладнанні, бо це Лесіна заслуга, що вона дуже потужну фандрейзингову компанію провела, і тільки 52 тисячі було зібрано на те, щоб поміняли вікна, двері, тому що коли ми прийшли, місце дуже хороше, приміщення хороше, але в жахливих умовах, ну, в жахливому стані було на той час це приміщення, коли ми почали там ремонтні роботи. А що зараз знаходиться от в кризовій кімнаті? Які там умови? Зараз в кризовій кімнаті, от ви задавали питання, що нам там треба дообладнати. У нас вже закуплена душова кабіна, тільки залишилося встановити. Якісь такі вже невеличкі такі технічні, ну, ремонтні роботи. А в принципі вже на сьогоднішній день ця кризова кімната має запрацювати. І користуючись нагодою, якщо може хтось допомогти нас з пральною машиною, будемо дуже вдячні, от, тому що нам ще не вистачає от саме пральної машини в разі необхідності там попрати ту постільну білизну. А ось цікавий такий момент, от якщо до вас потрапляє людина у цю кризову кімнату через таку складну ситуацію у житті, а що далі відбувається? Проходить якийсь термін, далі її назад в небезпечне середовище? Як це? Ну, далі це два варіанти. Чи людина сама визначається, куди їй йти далі, чи вона йде до родичів, чи вона повертається додому, чи вона вже на більш довготривалий термін йде в обласний центр. От, але механізм буде такий, що ми от в наступний вівторок збираємося такою робочою групою, будуть представники поліції, ми збираємося підписати з ними меморандум, у них буде власний ключ від цього приміщення, і в разі необхідності можна туди людину завести, залишити, але буде така умова, що поліцейський до ранку, поки ми вже там не підключимося, буде з цією людиною знаходитись. Ну, ми
ну, скажімо так, ми тільки починаємо пробувати, побачимо, це треба добре вивчити запити людей, це потім проаналізувати, з якими проблемами будуть звертатися. Ну, в крайньому разі, на сьогоднішній день вже буде кімната, куди оперативно можна забрати людину, якщо в неї є проблеми. В сюжеті також йшла мова про тренінгові кімнати. Там плануєте проводити роботи з цільовими групами населення. Які це групи, крім учасників родини, учасників АТО та переселенців? Чи тільки вони? Ну, в першу чергу, звичайно, ми, наш проєкт був націлений на ці цільові групи, тому що наш участь у нашому у такому конкурсі, який називався «Рівність заради безпеки», наше завдання першочергове – попередження конфліктів. Розумієте, на жаль, сьогодні війна триває, ми вже шостий рік бачимо, що відбувається в країні. І якось так складається життя і ставлення нашого суспільства, на жаль, дуже часто має таку тенденцію змінюватися. Коли з самого початку прийшла війна в двері українські, згадайте, ми всі пам'ятаємо, захоплювалися нашими захисниками і захисницями, це були герої і героїні, на яких рівнялися. Потім з часом суспільство почало так обережно відноситися. На жаль, сьогодні є такі випадки, коли люди відштовхують або таку формують такі стереотипи, що військовий або військова – це людина, яка з нею там небезпечно залишатися. І, до речі, це не тільки наше спостереження, це і колежанок з Нітішина, депутаток, які теж працювали з міжфракційного об'єднання «Рівні можливості». І наше завдання – все-таки змінити ставлення суспільства до захисників і захисниць, до учасників бойових дій, тому що люди повертаються з війни, люди приходять в спокійне, мирне життя, і не завжди вони готові соціалізуватися. Нам важливо показати історію успіху тих людей, які не зламалися, які знайшли себе в подальшому житті, незважаючи на те, що вони бачили втрату своїх побратимів і людей, які йшли пліч-опліч. Вони бачили кров, вони бачили смерті, вони бачили розруху, але вони не зламалися. І ми дуже хочемо допомагати їм не зламатися. До речі, хочу сказати, що учасники бойових дій, наші партнери, друзі, оскільки у мене особисто є вже великий досвід волонтерської роботи і, власне, продовжуючи оцю тему, я свідомо розуміла, що це буде такий складний проєкт, але він дуже потрібний для нашого суспільства сьогодні, тому що посттравматичний синдром, суїциди, про які не завжди хочуть говорити, і така незручна тема, насильство в сім'ї з тих чи інших причин, про це потрібно проговорювати, про це потрібно говорити вслух і говорити, що такі проблеми у нас є, ми і ніхто від цього не застрахований, ніхто не може, жоден з нас не може сказати, що ми не можемо завтра чи післязавтра постраждати чи від фізичного насилля, чи від психологічного насилля, а особливо ці категорії, які в один момент життя їхні змінилося. І нам важливо, і хлопці зголосилися, передавати цей досвід. Вони нам допомагали в облаштуванні центру на таких, на безоплатних волонтерських засадах і облаштовували санвузол, також там допомагали складати меблі, носити меблі. Тобто будь-яке наше звернення з пані Тетяною, воно завжди знаходило такий, знаєте, позитивний відгук. І це дуже важливо. Ми хочемо проводити арт-терапію. Ми хочемо показувати тим, хто десь не може себе зреалізувати, що є можливості. Ми хочемо навчити людей писати проекти. Ми хочемо навчити людей захищати свої ці проекти і можливість отримувати якусь можливість реалізувати власну відкриту справу. Такі можливості є. Головне нам дати не рибку, як кажуть, а дати вудочку, розумієте, навчити їх. І, по-перше, це буде можливість виговоритися, проговорити. Ми хочемо запрошувати з вересня місяця, вже закінчиться період літніх відпусток, ми хочемо запрошувати родинами, щоб це приходив чоловік і дружина,
і діти на майстер-класи, щоб їх об'єднувати, щоб знаходити оте єдине, яке допоможе їм побороти якусь проблему, яка в їхній сім'ї виникла. Тому що не завжди дружина теж готова прийняти чоловіка, який від будь-якого шороху може зриватися. Так? Але ми знаємо, що є така, на жаль, практика, що за 6 років особливо проявляється цей посттравматичний синдром, і про ці проблеми потрібно говорити вслух. Не боятися, розуміючи, що будуть складнощі. Але ми в цій ситуації не самі, наші партнери, люди, які вже мають досвід такої психологічної допомоги, це із громадських організацій, психологині і психологи, і також обласний психологічний диспансер, де пані Лілія Брухнова, вона була на нашому відкритті, вона теж зголосилася, і вона каже, що в нас ще багато є напрацювань, так само управління національної поліції, вони теж мають досвід роботи з такими категоріями. Ну і, звісно, внутрішньо переміщені особи, які теж опинилися в один момент зовсім в таких непростих умовах. Зараз ми до них повернемось. Перепрошую, я вас переб'ю. Ось ми розмовляли з Тетяною Глущенко, це голова громадської організації «Відродження 2015-РН», і вона нам розповіла, що переселенці якраз потребують допомоги у вигляді забезпечення житлом. Дивимось. Переселенців із Донецької, Луганської та Автономної Республіки Крим у місті Хмельницькому трішки більше 3 тисяч, а в області трішки більше 7 тисяч загалом. Основна допомога – це забезпечення житлом. Це основна допомога. Вже минув 5-й рік нашого перебування, тому ця програма не вирішується ніяким чином. Ось чи плануєте ви в тому числі допомагати переселенцям, щоб отримати житло? Пані Тетяна жаліється, що програма не працює сьогодні. Ну, я думаю, що я розпочну, а моя колежанка продовжить. Ну, хочу наголосити, що наш центр, він зараз наразі працює на громадських засадах. Тобто, ми не є комунальною установою і, звичайно, оці теми, з якими будуть приходити люди, нам важливо їх всіх акумулювати, збирати і через ті важелі, через які ми можемо впливати, а це депутатський склад місцевої ради, так, об'єднаних територіальних громад, обласної ради. В нас є вже напрацювання, ми маємо створені міжфракційні об'єднання. Я думаю, пані Тетяна продовжить і розкаже. Я думаю, що саме через депутаток ми будемо лобіювати вирішення таких питань. Тому що дійсно на рівні не тільки області, на рівні держави ці питання мають вирішуватися. Я реалістка, я вам чесно скажу, будувати навряд чи ми житло будемо, але в плані інформаційно-консультативної допомоги і лобіювання їх інтересів через наші міжфракційні групи, в нас вже в області їх 11, це депутатки з різних політичних сил об'єднались для того, щоб вирішувати різноманітні соціальні проблеми. Якщо говорити з власного досвіду, у нас вже більше 4 років працює дуже хороша програма, потужна програма, це програма міжнародної організації з міграції, з питань започаткування власної справи, забезпечення самозайнятості, розвитку бізнесу. Люди проходять, а це саме групи внутрішньо переміщених осіб і учасників АТО, вони проходять 2-денний тренінг, пишуть бізнес-плани, захищають бізнес-плани, і в разі захисту по самозайнятості їм закуповується обладнання в розмірі 650 тисяч євро. Якщо це розвиток бізнесу, то на 2,5 тисячі євро. Зараз от у нас буквально місяць назад дві жінки, які займаються виробництвом, отримали гранти по 5 тисяч євро на розвиток бізнесу, але підкреслюю, це тільки обладнання. Живими коштами не дають, але я дуже тішуся тим, що за ці 4 роки такого обладнання вже було надано більше на 10 мільйонів гривень. От. І маю надію, що цей проект буде продовжувати. І мені здається, якраз тут центр
зіграє свою роль в тому, що буде акумулюватися вся інформація, де, яким чином можна допомогти цим цільовим групам, яким ми будемо обслуговувати. В нас залишилось тільки 2 хвилини ефірного часу, і тому я хотів вас зразу запропонувати відповісти на 2 питання. Якщо у людини виникла необхідність, як вона може звернутися, знайти вас, щоб отримати допомогу? І наостанок, що ви можете побажати телеглядачам, що ви можете порадити? 2 хвилини. Ну, перш за все, ви можете сконтактовувати безпосередньо зі мною чи з пані Тетяною. Мій телефон 067-647-3437, або це на сторінках в соціальних мережах. Я завжди відкрита у своєму спілкуванні. І завжди пам'ятайте одне, ви не залишаєтеся сам на сам своєю проблемою. Головне, не побоятися сказати про цю проблему, про якусь ситуацію, яка склалася. І повірте, знайдеться стільки людей, які навіть ви на собі не могли би уявити. І обов'язково вам буде надана допомога, якщо ви захочете, щоб ваші двері були відчиненими. Не потрібно боятися якоїсь невідомості. Стукайте, і вам обов'язково відчинять двері. Я в цьому переконана. В продовження абсолютно підтримуючи Лесі, хочу сказати, що центр знаходиться за адресою вулиця Кам'янецька, 76. З вересня місяця, практично з 1 вересня, він вже розпочне свою роботу. Приходьте своїми проблемами. В крайньому разі, якщо ми не зможемо вам допомогти безпосередньо, ми зможемо переадресувати вас і допомогти, і десь супроводжувати в ті соціальні служби, які таку підтримку надають. Дякую. На цьому ми і закінчимо наш ефір. Дякую нашим глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про інформаційно-консультативний центр для цільових груп населення, який запрацює у нашому місті вже з 1 вересня. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.